Да, не сумею, на завтра свято. Це український день молоді. Тут буде відбуватися велике театральне дійство. Хочеться знову нагадати про дану архітектурну споруду, яка знаходиться на балансі Сумської обласної ради. Але він у дуже занедбаному стані. Як ви бачите, зовнішній вигляд залишає бажати кращого. Я певен, що всередині ситуація не краща. Я писав багато петицій щодо розбудови даного комплексу. Але, на жаль, сумяни не підтримали. І бачимо, комплекс продовжує сам по собі розвиватися. Комплекс дійсно чудовий. Тут займаються діти верхолазанням. Як ви бачите, є спеціальні навісні площадки для того, щоб верхолазом можна було займатися. Наскільки вони в аварійному стані, не можу судити. Зараз тут не займаються. Все не готується для майбутнього виступу. Можливо, президент почує це звернення. І наступним візитом зайде до нас і огляне цей комплекс і спитає у вас, сумяни, що ви робили для того, щоб цей комплекс знову запрацював на повну потужність. Сподіваюся, що вам не буде так соромно, як мені. Дякую.